Змагались, аби визначити кращих спортсменів, які зможуть потрапити в збірну міста та представляти Буковину на всеукраїнських змаганнях. На щорічному Кубку Чернівців з карате цьогоріч змагались 360 атлетів із різних спортивних клубів. Окрім місцевих каратистів, за першість боролись і спортсмени інших областей. Щорічно проводимо Кубок Чернівців, де ми розігруємо перші загальні командні міста серед трьох кращих клубів нашого міста. А після повномасштабного вторгнення дозволяється приймати участь у Кубку міста і іншим областям, тому, може, сьогодні переможе і Чернівецький клуб у Кубку міста Чернівці. Обмежень у категоріях не було, розповідає Олександр Пікулін. Приймають участь всі вікові категорії, починаючи від 6 років. Що дає? По-перше, це престиж, ти володар кубку свого міста. По-друге, це досвід. І по-третє, це прикольно приймати участь в Кубку міста. Тренер клубу «Альфа-спорт» Олександр Сергеєв каже, особливого азарту додає висока конкуренція на Кубку. Від нашого клубу на цьому турнірі представлено 75 спортсменів. Готувалися дуже плідно до нього. Взагалі на нашому турнірі в Чернівцях дуже висока конкуренція. Тобто ми гарно виступаємо і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному. Тому у нас завжди в Чернівцях, скажімо так, така запекла боротьба між спортсменами і клубами. Тому це добре, тому що це розвиває не тільки наш клуб, а й всі разом. Головний суддя змагань приїхав на Буковину з Одеси, аби забезпечити неупереджене суддівство. Сергій Чорний зауважує, найважче оцінювати молодших атлетів. Складніше все-таки дітей, тому що дорослі вони вже конкретно б'ють, все видно, все більш явно показано, тобто, а дітки з ними важкіше, тому що техніка заходить, буває дуже багато, але якусь виділити для себе, ну, скажімо так, важкувато. Сергій Чорний каже, коли поєдинки на татамі запеклі, сам виходив виконувати роль рефері. Дорослі показують гарний рівень. І були декілька таких поєдинків, які я навіть з задоволенням судив. Я заходжу на татамі іноді, коли гарні спортсмени, то я кайфую від того, що судиш, дивишся, як вони працюють, так класно. Тетяна здобула золото у своїй ваговій категорії. Дівчина каже, медаль дісталась важко. Сьогодні на цьому турнірі в мене було 2 поєдинки, адже в моїй категорії було дуже багато людей, але поєдинки були досить напружені. Мені було важко вибороти це золото, але я це зробила. Для мене це важлива медаль, адже я працюю заради результату, і кожне золото для мене – це підтвердження того, що я рухаюсь в правильному шляху. Малий каратист Тимур готується до змагань. Спортсмен сподівається здобути перемогу. Я почуваю себе дуже добре, я готувався дуже добре, я думаю, що я виграю. А от Марія у поєдинку програла своїй суперниці. Я відчуваю злість на неї, на суперника. Тому що вона мене виграла, а я хочу виграти, я хочу стати чемпіоном. В запеклих боях чільне місце Кубку Чернівців здобув клуб «Лідер», який забрав найбільше нагород. Другу сходинку посів карате-клуб «Альфа-спорт» та третє місце здобув клуб «Капуцин». Богдан Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вони – майбутнє якісної та професійної медицини. Студенти медичного фахового коледжу ознайомили із роботою фахівців Чернівецького обласного перинатального центру. Саме ці студенти в цьому році, в липні, будуть мати диплом. Нам потрібно змотивувати цих студентів і вибрати ті заклади, які їм до душі. Це велике щастя мати таких гарних вчителів з практичної підготовки, які є в перинатальному центрі. Вони з розпростертими руками намагаються розказати, показати. Це сучасний заклад, такий, який витримує всі вимоги, що потрібні бути в медицині. Студенти, які вже влітку стануть випускниками медичного коледжу, мають на меті пройти практику у стінах Чернівецького обласного перинатального центру. Це було б дуже цікаво пройти тут практику, побачити ще детальніше. Ми сьогодні так це побачили, все детально нам розповіли, але я вважаю, що на практиці я б дізналася ще детальніше все. Майбутні медичні працівники зазначають, їх неабияк приваблює атмосфера перинатального центру. Дуже багато вражень про персонал, про сам заклад. Дуже подобається мені взагалі, як тут все виглядає, як він оснащений. Видно, що тут працюють дуже добрі такі спеціалісти. Практиканти відпрацьовуватимуть практичні навички в команді з фахівцями медичного закладу, будуть присутніми під час оглядів пацієнтів і зможуть спостерігати за роботою лікарів під час оперативних втручань. Адже кожен практичний цикл наближає майбутніх медиків до професії. Головна мета цієї зустрічі – це майбутнє працевлаштування у Чернівецькому обласному перинатальному центрі середнього медичного персоналу. Середній медичний персонал має величезну роль в досягненні позитивного результату нашої роботи. Тому що це і акушерки в пологових залах, і медсестри у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Це надзвичайно фахові люди з золотими руками, з золотими серцями і з живим розумом. Під час зустрічі керівництво перинатального центру разом із керівником медичного коледжу підписали меморандум про подальшу співпрацю. Було підписано меморандум про співпрацю між Чернівецьким обласним перинатальним центром і Чернівецьким медичним коледжем. Спочатку ці люди прийдуть до нас на практику, і серед цих практикантів ми будемо обирати найкращих, які стануть працівниками Чернівецького обласного перинатального центру. Ми сьогодні працюємо багато над тим, щоб забезпечити крутий кадровий потенціал для Чернівецького обласного перинатального центру, як і лікарів, так і середнього медичного персоналу. Тепер студенти медичного коледжу матимуть змогу проходити навчальну, виробничу та преддипломну практики під пильним наглядом фахівців Чернівецького обласного перинатального центру. Альона Рудницька, Чернівецький промінь. Новий тариф в електротранспорті Чернівців. З 1 березня проїзд у тролейбусі вартуватиме містянам 12 гривень замість 10. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії Чернівецької міської ради. Верли розглядався на виконавчому комітеті, то було прийнято рішення про встановлення граничного розміру тарифу 10 гривень. Зараз в цьому місяці переглянуто було граничний розмір і встановлено 12 гривень. Проте не лише оновлена вартість поїздки в пільговому транспорті викликала запитання від депутатів, а й нещодавній розділ «Зайці» опублікований на сайті Чернівецького тролейбусного управління, на якому розмістили фото пасажирів, які не оплатили за проїзд. Чи законне ваше рішення? Ну ви, коли приймали таке рішення, ви чи ваші підлеглі, хто вам там запропонував таке рішення, ви вже звільніть, бо інакше вас звільнять. Розумієте, хто запропонував таке рішення? Тому що це рішення, ви мали взяти дозвіл у цих людей, публікувати їхні фото, дані і таке інше. Керівник управління Петро Лисак пояснив такі дії установи пошуком систематичних неплатників. У нас на сайті ми розмістили дійсно фото з бодікамер людей, які вчинили адміністративне правопорушення і втекли з громадського транспорту від працівника служби контролю, не надавши можливість скласти адміністративні документи. На ситуацію відреагував і міський голова Чернівців Роман Кличук. Рішення це прийнято було на ЧТУ, я вважаю, що воно було є неправильно, тому я прошу вас це все видалити і більше це не робити. Крапка. Окрім того, достроково свої повноваження склав ще один депутат міської ради від фракції «Народний контроль» Олександр Швець. Причина його рішення про те, що він хоче в сьогоднішній день стати до лав Збройних Сил. Зараз такий час, що ми з повагою відносимося до таких рішень будь-кого і вважаємо, що на сьогоднішній день той, хто приймає рішення з складу депутатського корпусу, він насправді має залишити сесійну залу, тому що такі речі є несумісними. Або ти представляєш громаду, або ти займаєшся тим, чим ти обрав. Також Яна Брус повідомила, замінить Олександра Швеця наступна в списку партії Наталія Пшабишевська. Богдан Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.